з народними піснями, танцями та смачними млинцями. У Вінницькому територіальному центрі соціального обслуговування відзначали свято масниці. Традиційно зустрічали весну гучно та весело, дотримуючись стародавніх традицій, звичаїв, а також пригощали охочих млинцями. Як відбулося дійство, бачили наша Анастасія Антонюк. Ой, дівчата, слава Богу, дочекалися. Ідемо Масляну святкувати. З традиціями, народними піснями та танцями сьогодні у Вінниці представники територіального центру соціального обслуговування відзначили свято масниці. Подивіться, та який стрункий, і зуби рядочко, і високий, та мені ж і зможе такий пригодитися. В українському вбранні учасники музично-танцювального колективу зустрічали весну, відтворивши давні народні традиції та звичаї. Це на протязі цього тижня пеклися пиріжки, млинці, вареники і дуже багато різних цікавих українських страв, які ми смакували. Адже це тиждень останній перед постом, і люди всі старались навеселитися, поїсти смачної їжі, бо попереду був виснажливий піст. Традиційно на вулицях маленьких селищ та у великих містах збиралася молодь, старші люди і починали зустрічати весну. Найчастіше святкування починали з народження колодія. Цього дня шукали чоловіків, які уникали одруження та чіпляли на них колодку. Як кару за те, що не взяли шлюб до початку сиропусного тижня напередодні Великого посту. Тільки можна холостякувати, дівчатам і жінкам спати не давати, жени! Відчепіться від мене, не хочу я ще женитися, я ще молодий. На найзатятішого холостяка чіпляли колодку і сьогодні. А давайте йому колодку. Я такої не допущу. Аби не носити за собою сорому, холостяк мав пообіцяти, що обов'язково цього року знайде собі дружину. Здебільшого вже компанія багато дівчат. Вже вибирав якусь і замість колодки ціпляла вона йому хустку, і вже тоді на другий рік чи через півроку робили весілля. І так і садували сім'ї. Ну, я думаю, женюся, звичайно, щоб вже повірили мені, бо це ж мене вже другий рік женять. А я все таке відкладую, може, на той рік. Ну, може, щось придумаю для них, щоб відчепилися тільки. Традиційно святомасниці колектив терцентру проводить масштабніше. Однак цьогоріч пандемія внесла свої корективи, тож свято провели лише в колі учасників. Адже колектив переконаний, у наш час надто важливо пам'ятати і поважати давні традиції. У нашому колективі ми не забули про це свято. Ми стараємося зберегти традиції, показати молоді, як колись у нас з прадавніх часів на Україні святкували це свято. Попри те, що учасникам колективу вже давно не 18, вони повні сил та енергії, яку з радістю готові дарувати іншим. Це дає наснаги нам всім, це дає позитив, це нам дає навіть сили боротися з цим вірусом, який є. Бо в нас все на емоціях позитивних, і це є дуже добре. На завершення дійства українські господині пригощали млинцями, пиріжками та варениками, приготованими власноруч. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.